Українська армія не обстрілювала Донецьку фільтрувальну станцію фосфорними боєприпасами. Про це заявили в ОБСЄ, таким чином спростувавши закиди терористів ОРДЛО. З камер спостерігачів зафіксували, що стріляли саме з непідконтрольних Україні територій. Докладніше далі. Позиції українських військових на горизонті видно Донецьку фільтрувальну станцію. Вона забезпечує водою не лише підконтрольну Україні Авдіївку та сусідні села, а й окупований Донецьк. Станція розташована в сірій зоні, і найманці не раз використовували її для різних провокацій, нещодавно для інформаційної. Ці кадри опублікували бойовики. За їхніми словами, на них фосфорні міни, що розриваються в районі фільтрувальної станції. Виклавши відео, найманці традиційно звинуватили в обстрілі українську армію. Утім, камера ОБСЄ зафіксувала в цей самий час вогонь з окупованої території зі сходу, а звинувачення бойовиків міжнародні спостерігачі не підтвердили. Виходи з боку противника фіксують і наші військові. 120-й точно працював громко. Откуда? Откуда? Ну, со стороны где-то господарки, а там примерно оттуда. Мы не видели, но по звуку где-то в тот район. Селище, яке в полі зору українських військових, це крута балка неподалік ДФС. Бойовики звідти давно витіснили місцевих жителів. В селі гражданських немає. Гражданські от через трасу. Вони всі під домами, там в бліндажах. Їх оборудовані інженерні позиції, ну, в домах дуже мало позицій, це там временні позиції, дома. Вони туди відпрацювали, ушли одразу. Усе селище найманці перерили своїми окопами і перетворюють його на справжній укріпрайон. Вирите сполучення інженерне до самої Сіновата. Це достатньо дистанція. На пересування відкритою місцевістю бойовики реагують блискавично, відкривають стрілянину. Тому у відносній безпеці можна почуватися лише в окопах. Військові вирили їх у повний зріст, але попри обстріли, не раз уже фіксували, як бойовики провокаційно відкривали вогонь з району фільтрувальної станції. Огонь ведеться. Тобто сусід рядышком з ДФСом знаходяться позиції противника. Артилерія противника із-за ринка господарка, тобто за ней з нашого направлення. І за неї постійно йдуть виходи артилерійських орудій, тобто крупне 120, ну і крупніше. Про те, що бойовики обкопалися і обладнали вогневі точки на колишньому ринку господарочка, свідчать і фото, викладені журналістом з ОРДЛО. Знаходитися не можна. Під час останнього такого обстрілу один наш боєць загинув від кулі ворожого снайпера. За даними розвідки, на цю ділянку фронту російські військові завели кілька досвідчених груп стрільців. Інна Томіна, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук з Донецької області. Новини телеканал Інтер.